Ми знаходимося на вулиці Аксенина. До нас звернувся мешканець міста через центр надання адміністративних послуг щодо знесення двох дерев, які руйнують йому будинок, мережі, подвір'я. Для того, щоб знести, отримати дозвіл на знесення цих дерев. Коли працівники підприємства поїхали, подивилися, побачили, що дана ялинка досить гарна, і ми можемо її використати на соборну площу, на новорічно різдвяні свята. Ми задіємо кран, крал і також працівників підприємства, тому що для того, щоб її перевезти по місту, ми ще її будемо зв'язувати, стягувати, тому що йдуть тролейбусні лінії, щоб перевезти її, не поламати, не пошкодити інші транспортні засоби, які будемо їхати по місту. Вона близько 27 метрів має, ми будемо використовувати тільки 20-21 метр, тому що нам достатньо її для площі, а низ її трошки є і обрізаний, і голий, набивати його немає змісту. Коли ми купляли в лісових господарствах ялинки, ми в подальшому використовували стовбур, розпилювали на колорамі і використовували для ремонту лавок по місту, для виготовлення нових лавок. А тут ми будемо повертати сам стовбур мешканцю. За таких умов, що тут були хата близько, провода, лінія електропередач, її було дуже важко зняти, бо ялинка стара, орієнтовно десь 8 тонн. Допилювали ялинку і почала дуже крутити сильно в сторону хати. Хлопці що зробили? Коли допилили, пилка зажала. Ми її утримали, щоб людей відвести від розу. Коли відвели людей від розу, ми далі її підірвали, положили, так воно було все.